Час починати зважування. Еш, візьми телефон. Алло. Де він? Скажи, що я вже їду. Він на велосипеді. Ні, дурепа, де його носить? Тебе чекають, Вінні. Я їду. Скоро буде. У мене сюрприз для тебе. 63 кілограми рівня. Завтра тобі кінець. Я тебе зламаю повністю. Давай, Вінні! Він його вирубив. От якби пришвидшити в два рази, чудова реклама була б. Да! Дрейк! Стало відомо, що сьогодні ввечері пазманський диявол був доставлений у лікарню з переламаною шиєю. Якщо дозволите зробити операцію, я гарантую, ви знову будете ходити. А на ринг я вийду. Вінні. Операції не буде. При такій серйозній травмі один удар, одне падіння. Будь-який хибний рух і спинному мозку кінець. Все повинно було бути не так. Так, я знаю. Життя триває. Світ не обмежений рингом. Мене бісить, що зі мною говорять, так ніби я здох. Я буду битися. Ні, не будеш, Вінні. Вінні, зупинись, негайно! Ти не вмієш здаватися. Я прекрасно вмію здаватися. Знаєш, що лякає мене? Що це так просто? Облиш, це божевілля. Все погано, Анджело. Зроби щонебудь. Я не можу більше дивитися, як ти себе мучиш. Це не межа. Я здатен на більше. А тепер іди і покажи, що ти можеш. Покажи, як ти живеш. Покажи, як б'єшся. Покажи, хто ти є. За кров до перемоги. Скоро у кінотеатрах.